Ми продовжуємо наш ранковий ефір, і вже поруч з нами сидить наша гостя. Сьогодні святкуємо Міжнародний день грамотності, і саме до цієї події ми запросили гостю. А саме це Світлана Калинюк, кандидат філологічних наук, доцент. Доброго ранку, Світлано. Доброго ранку. Це ще й мій куратор. Я такому в минулому навчалася в інституті. Це була моя така перший куратор в першій групі. Наша матуся така була, і я рада вас вітати в нашій студії. Отже, сьогодні день грамотності. Кажуть, не будь багатий грошима, а будь грамотно багатий. Тож сьогодні ми про це будемо з вами говорити. У нас є до вас такі запитання. Скажіть, скільки уваги зараз взагалі приділяється грамотності? Як бути грамотній людині? Що для цього потрібно? Дякую за запитання. Взагалі питання культури мовлення, як усної, так і писемної, воно актуальне завжди. І взагалі постається питання постійно. І культура усного спілкування має свої закони. І дуже часто кажуть, яка різниця, як розмовляти. Насправді різниця є і неабияка за недбалою мовою, пересипаною вульгаризмами, жаргонізмами, постає образ людини неграмотної, неінтелігентної, людини, яка не може порозумітися з іншими людьми. І, звичайно, варто приділяти увагу усному спілкуванню, тому що нас приваблює мова людини, в якій пульсує думка, яка оброблена гарною формою, емоції мають вихід у вдало підібраних фразеологізмах, і, звичайно, коли мова лексично багато. Взагалі традиції усного спілкування тісно пов'язані з народознавством, але водночас вони відзеркалюють сучасні потреби розвитку національної культури в аспекті міжкультурної комунікації. Тому на сьогодні це дуже актуально. Коли найчастіше люди роблять помилки в усному спілкуванні? Досить часто роблять помилки, особливо потрібно сказати за паронімами. Наприклад, такі слова як адрес, адреса, дуже часто плутають ці слова. Взагалі, обидва ці слова запозичені з французької мови, але введені в українську мову в різний період існування мови. Наприклад, адреса означає місце розташування, місце проживання людини і розташування певної установи, організації. І в українській мові ми вживаємо ці слова в словосполученні «проживати за адресою», «звертатися за адресою», але «надіслати повідомлення на адресу». Слово ж «адрес» – це ювілейне привітання. Наприклад, такі слова як «економічний», «економний» також потрібно розмежовувати. «Економічний» пов'язується із словом «економіка». І ясно, вживаються і словами «економічне зростання», «економічні системи», а слово «економний» вживається зі словами «економити» і, відповідно, має значення «ощадливий», який ощадливо використовує щось. Наприклад, «економити» на ресурсах, там, різних природних ресурсах. І так далі. А дуже часто плутають ще такі три слова «комунікативний», «комунікаційний» і «комунікабельний». Так. Коли варто і як вживати ці слова? Дякую. «Комунікабельний» взагалі прийшло в мову запозичення. Це так, прийшло в мову в 70-80-х роках ХХ століття і не потрапило до словника сучасної української літературної мови в 11 томах. Але ми спостерігаємо сьогодні в засобах масової інформації, в художній літературі дуже часте використання цього слова. Воно означає, позначає людину, яка вміє спілкуватись і з такою людиною легко спілкуватись. А комунікаційний стосується комунікацій, шляхів з'єднання, шляхів там, транспортних шляхів тощо. Комунікативний ми вживаємо в прикладі комунікативна функція мови. Комунікативний стосується інформації, стосується комунікації. Світлана, і ще як спілкування. Дякую, актуальне таке «доброго ранку», «добрий ранок». Дуже часто можна почути і таку версію, і таку. «Добрий день», «доброго дня». Розставте крапки. Будь ласка, взагалі крапки розставлені, тому що і та форма є правильною. Але коли ми вітаємось «доброго ранку», «доброго дня», то, звичайно, ми вітаємось і вносимо ще й побажання, щоб у вас гарно пройшов ранок, щоб у вас гарний був день. Світлана, в нашому місті функціонує дві мови – російська і українська. Чи впливає це на усне мовлення людей? Звичайно, впливає, тому що ми спостерігаємо скрізь і всюди суржик. Суржик – це таке явище ганебне для нашої мови, це скалічена мова, і це змішування елементів двох або кількох мов.
І, звичайно, треба з цим боротися. Яким чином боротися? Потрібно більше спілкуватися українською мовою, закликаю, більше читати періодики українською мовою, слухати музику українською мовою і, звичайно, брати участь в різних обговореннях українською мовою. Наприклад, часто можна почути приймати участь, так, приймати участь російською мовою, українською варто вживати брати участь. Слідуючий, наступний. Ну, дуже багато, безліч прикладів таких, яких можна навести і чого треба уникати. Скажіть, Слана, а скільки уваги приділяється розвитку усного мовлення? От, зокрема, наприклад, у вузі, де ви викладаєте? В вищому навчальному закладі, наприклад, у нас спеціальність, викладає на спеціальності прикладна лінгвістика. До речі, це спеціальність молода, дуже перспективна. Є можливість вивчати не тільки українську мову, вивчати іноземні мови. В нас дуже багато дисциплін, в яких викладається, приділяється увага саме усному спілкуванню. Це і культура, і техніка мовлення фахівця, це і мовленнєвий практикум із української мови, це і риторика, це і українська мова за професійним спрямуванням. Тому значна увага приділяється. Дуже багато посібників наших викладачів є, і студенти мають можливість скористатись ними. Скажіть, будь ласка, Світлана, а як правильно вимовляти – громадянський чи громадський? От я завжди плутаю ці. Вимовляти громадянський, громадський, але правильно вживати. Справа в тому, що обидва ці слова споріднені із словом громада, але громадянський ми утворилося від іменника громадянин і вживається у сполученні громадянський обов'язок, громадянське право, тобто прикметником громадянський ми позначаємо права людини в суспільстві, так? А слово громадський безпосередньо пов'язується із словом громада. Об'єднання людей, пов'язаних спільністю інтересів, спільністю діяльності, тобто вказує на щось спільне, громадське майно, громадський транспорт в таких контекстах. Або, наприклад, особистий і особовий. Як правильно вживати? Особистий ми вживаємо, що стосується особистого життя. Особистий годинник, особистий автомобіль, а особовий в контексті особова справа в документах. Дуже часто чую, що говорять «я вибачаюсь». Це ж неправильний термін. Неправильно. Так, неправильно, тому що в кінці цього слова постриг «ся» і дія звернена на самого себе, зворотня дія. Тому, коли ми кажемо «я вибачаюсь», я прошу вибачення в себе, так? А потрібно казати «вибачте, прошу вибачення», тому що «миюся», «голюся», «чешуся» – дія спрямована на себе. Шановні глядачі, це просто якийсь майстер-клас, урок грамотності в прямому ефірі. І тому в мене ще одне запитання. Як правильно говорити українською чи по-українськи? От дуже багато, особисто я чула, що не трішечки вірно вимовляють, проговорюється. От бачите, вірно, знову ж таки, суржик, скрізь суржик. Треба казати правильно. Вірно кохати, але правильно розмовляти. Розмовляти українською мовою, російською мовою, польською мовою. Часто, особливо з прийменниками, жити в Україні, на Україні – це також помилки роблять, тому що якщо територія має певні межі, певні кордони, то ми вживаємо з прийменником «в Україні». Але якщо в межах цієї території, то ми вже вживаємо з прийменником «на Житомирщині», «на Полтавщині», «на Миколаївщині». Скажіть, будь ласка, як фахівець з усної мови, ви часто чуєте на вулицях міста розмову неправильно? Дуже часто. Дуже часто, на жаль, але людям потрібно виправлятися, працювати над собою, тому що мова людини – це її обличчя і друге, правда? Що, який перший словник треба взяти в руки для того, щоб чи ви мові навчитися, чи щоб наша мова була гарна? Як писав Рильський Максим, не бійтесь заглядати у словник. То дивлячись, що ви хочете перевірити, якщо стосується орфографічних норм, то орфографічний словник української мови. На сьогодні дуже багато різних словників. Що стосується вимови, то орфоепічний словник. Якщо ми хочемо перевірити значення слова, то тлумачний словник української мови. Тому треба користуватися для того, щоб уникати помилок і для того, щоб нас зрозуміли співбесідники. Дякуємо. Розкажіть ще, будь ласка, от ми сказали, що прикладна лінгвістика, так? Взагалі багато сьогодні студентів, які мріють бути філологами, які займаються мовознавством, пишуть, може, якісь праці? Кожен наш студент спеціальності прикладна лінгвістика займається наукою, пише бакалаврські роботи, роботи спеціаліста, магістра, і більше того, постійно беруть участь у наукових конференціях всеукраїнських. У нас дуже багато переможців із прикладної лінгвістики на обласному рівні, на українському, всеукраїнському рівні. Хороші студенти, і
вивчають і українську мову, і іноземні мови, намагаються, працюють і на телебаченні. Приємно бачити наших студентів, яких якісно ми підготували. Скажіть, будь ласка, Світлана, а в домашніх умовах якісь є вправи, щоб покращити свою вимову? Це, можливо, якісь скоромовки говорити треба? Можна і скоромовки вивчати, але побільше спілкуватися українською мовою вдома, в побуті. Таким чином ми виховуємо наше наступне покоління для того, щоб вони вивчили українську мову і берегли українську. Тому що українська мова насправді дуже красива. Те, що в нашому місті не на належному рівні, це все, то залежить, звичайно, від людей. Розкажіть, будь ласка, про досягнення ваших студентів. Ось ви викладаєте на кафедрі прикладної лінгвістики. Можливо, ви помічаєте помилки, які роблять студенти, ви їх виправляєте. А можливо, хтось вже має таку природню гарну мову. Ви якось на це звертаєте увагу? Звертаємо увагу, звичайно, приходять студенти з різним рівнем підготовки, але до кінця п'ятого курсу, до кінця закінчення навчання вони всі виговорюються, стають такими грамотними. До речі, хотіла звернути увагу ще, оскільки сьогодні день Міжнародний день грамотності, то як треба звертатися один до одного? Наприклад, Світлано Олександрівно, Юрію Борисовичу, пане Ольго. Також в українському правописі є всі правила. Тобто, якщо є бажання, то є можливість вивчити завжди. Можна приходити на консультації до нас. Дуже часто ми можемо чути нові слова в українському. Наприклад, Європа, Європа, поліція, поліція. Як ви можете пояснити, чи вірно так вживати слова, чи ні? Є певні правила. Є в українському правописі слово Європа, європейський, тому потрібно вживати саме так. Тому якщо невірно, так? Неправильно. Давайте ще трішечки зупинимось на числівниках. Адже в числівниках теж дуже часто роблять помилки. Які це помилки? І як з ними боротися? Помилки щодо норм наголошування, щодо граматичних форм, особливо 11, 14, 12, тобто наголос падає на середину слова. Щодо граматичних форм, то, знову ж таки, суржик за аналогією до російської мови, потрібно пам'ятати, що числівники, складні числівники, 50, 80, в них відмінюється тільки друга частинка. І помилку роблять, коли відмінюють обидві частини. Правильно треба 50, 50, 80, а неправильно вимовляють 80, 70, тому що в російській мові саме так. Тому на це треба звертати увагу. На поєднання числівників з іменниками. Скажімо, елементарний числівник один в родовому, в давальному відмінку, наголос падає на закінчення слова. Одного, одному. Але коли в сполученні слів, то наголос переходить, наприклад, в сполученні «ви варті один одного», то наголос буде на першому складі. А як правильно вимовляти у 2015 році або 2015? У 2015 році. У 2015 році. Так, правильно. Так. Тож, занотовуйте, шановні телеглядачі, дійсно дуже корисні поради. Ми дякуємо вам, Світлана, і у вас є змога звернутися до мешканців нашого міста, дати їм поради, щоб вони не забували, спілкувалися чудовою українською мовою. Шановні наші жителі нашого міста гарного, розмовляйте українською мовою, вчіться і шануйте українську мову, тому що вона красива і мелодійна. Дякуємо вам. Отже, у нас в гостях була Світлана Калинюк, викладач Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Дякуємо вам. Приходьте ще, тому що дійсно дуже корисні поради ви даєте нам. Треба розмовляти без помилок, так? Так. Дякуємо.